Лайв-студія знову з вами, і найближчі півгодини будемо вкотре говорити про багатостраждальний фонтан. Одеситам перекрили доступ до моря. Про це зібралися поговорити такі гості, розказати, яка ж ситуація наразі. Олександр Степанюк, співзасновник волонтерського руху «Спільна мета». Дмитро Ткаченко, адвокат, і Артем Каспарян, представник волонтерського руху «Спільна мета». Я рада бачити вас. Вітаю нас в нашій студії. Отже, відкриваємо лінії для голосування і, звісно, будемо цікавитися вашим ставленням до того, що набережна 13-та станції фонтану до 1 серпня буде перекрита суцільно парканами. Пропонуємо два варіанти відповіді. Перший з них – це обурливо, суцільне свавілля, або другий – нехай будують. 726-3326, можна додзвонитися до нас у прямий ефір, висловитися з приводу даної теми або ж поставити запитання нашим гостям. Також можна писати анонімно на Viber, є телефон, ви бачите його на своїх екранах, тож чекаємо на ваші повідомлення, на ваші дзвіночки. Отже, ще не розпочався пляжний сезон, як одеситів позбавили чергового проходу до моря, і на цей раз маємо таку локацію, як 13-та станція Фонтан. Набережна, якщо її можна так назвати, перетворилася на суцільний будівельний майданчик, перекриття парканами. Знаю, що ви були на місці події, скажімо так. Давайте розпочнемо з того, що там наразі відбувається і що відповідають представники забудовників. Давайте з вас, Олександр, почнемо. Вчора нам на гарячу лінію на нашу Facebook-сторінку надійшли повідомлення від місцевих мешканців з 13-ї фонтану. Ну, загалом Київського району, які стикнулися з перепоною при потраплянні на пляж. Така звична для одеситів цей шлях сходами з жовтими перилами. Так. Вони на нижньому плато схилу берегового просто впираються в суцільний паркан. Раніше там були два будмайданчики. З одного боку граф у морі, з другого каліпсо, так званий, будується. От, правомірність будівництва яких ми наразі оскаржуємо до суду. Але між ними був прохід до пляжу. Вони його залишили. Він, до речі, дуже зменшувався. Спочатку він був більший, потім там 1,5 метри залишили, а зараз повністю. Так, і, значить, вони його перекрили. Чому вони так зробили, було видно з цього відео, яке ви тільки що демонстрували. Там при ритті котлованів з обох боків обвалився паркан. Будівельний паркан їх обвалився прямо в їх котловани. От. І, власне, вони вирішили, аби убезпечити себе і людей, так мовити, від своєї незаконної забудови, вони просто вирішили нахабно перекрити весь доступ до моря. Ми не кажемо про те, що це порушення закону, зараз розповість детально Дмитро. Але таке зухвале обурення одеситів, цілком закономірне. Ми врешті дізналися, що насправді Одеський департамент архітектури та містобудування, відділ благоустрою, дав їм відповідне погодження, яке є, з нашої точки зору, абсолютно незаконним, адже воно перешкоджає потраплянню людей на пляж. І з другого боку, забудовник, який мав би виконати певні умови надання цього дозволу, тобто зробити окремий пішохідний прохід, просто взяв і людям сказав, обход на море 100 метрів туди. І запропонував людям іти до моря через під'їзд до будмайданчику, 100-метровий будмайданчик у них такий. Вздовж нього є такий проїзд для автомобілів, залишився ще, по якому що там 3 хвилини курсує будівельна техніка. І, на нашу думку, це суттєво може призвести до суттєвих наслідків. Ну, это реально опасно. Да. Я хочу добавить, сезон, я вчера на своими люди, глазами родина. Был на месте, видел, как это все происходило. Люди спускаются с лестницы и упираются в забор. И, естественно, люди не понимают, что вообще происходит, подходят к нам, спрашивают, говорят, как так, мы всю жизнь по этой лестнице гуляем, спускаемся к морю, почему здесь появился забор? Мало того, что у нас украли уже всю набережную, ее застраивают некачественными новостроями, мало того, нам закрывают проход к морю. Естественно, люди вчера были очень злые, недовольны, это мягко сказать. Вчера, как мы появились на месте происшествия, застройщики вызвали полицию, пытались объяснить им, что мы якобы здесь нарушаем закон, хотя мы пытались попасть на собственный пляж. Это просто абсурд. Я считаю, что пока не начнутся посадки в этой стране, и у нас есть конкретные фамилии, конкретные чиновники, которые грубо нарушают закон,
Вся прибрежная зона застраивается. Это определенные схемы, мы все про это знаем. Все говорят, что это незаконно, все это понимают, но закрывают на все глаза. Ребят, когда реально начнутся посадки, вот тогда уже будет результат. Я поэтому призываю Генеральную прокуратуру, СБУ реально начать работать, хватит прикрывать преступников. Есть конкретные фамилии. У нас вон недавно строительный вице-мэр уволился, сегодня в суд подал, хочет опять восстановиться. Почему он так хочет вернуться на эту должность, Петр Моисеевич? Очень сладко, наверное, было резать берег, резать побережье, зарабатывать на этом. Хотите вернуться? Теперь вы великий эксперт в градостроительной отрасли, Петр Рибаконь. Но это смешно уже, друзья. Эти люди должны сидеть в тюрьме, пока у нас не будет сроков конкретних, не будет ничего. А як так сталося, що захотів забудовник і перекрив доступ до пляжу? Так? На що нарушив можна, закон так, про доступ на що можна було ссилатися, так? З чим мотивувати, що в нас там котловани, нам так зручніше, щоб міська рада видавала дозвіл? Давайте я відповім по цьому питанню. Що, смотрите, потім... вони мотивували це виробничою необхідністю. Розумієте? Вони спочатку завалили ці, вирили два котловани, в які рухнули їх з паркани, а потім вони, так і пишеться в листі цьому офіційному, але враховуючи виробничу необхідність, ми дозволяємо, ми рахуємо, що можливо внести коригування до цієї схеми обмеження проїзду до, на термін до 1 серпня. Взагалі-то ми тут бачимо основними свідками свавілля, що розростається та стає все більш і більш жахливим і набирає жахливих нових обертів. Зараз шляхом отримання дозволу на встановлення об'єкту благоустрою у вигляді забору, вони отримали бумагу, якою перекрили шлях до моря. При цьому вони грубо порушили новий закон, що було прийнято лише у жовтні 2019 року, а вступив в силу він зовсім недавно. Це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України стосовно безперешкодного доступу громадян до узбережжя та води. Водою. Відповідно до цього закону у межах пляжних захисних смуг та пляжних смуг заборонено встановлювати будь-які обмеження, будь-які паркани для доступу до води. Цим законом було внесено зміни до норм Водного кодексу, Земельного кодексу та Кодексу про адміністративні правопорушення. По-перше, ті особи, що встановили там забор, вони одразу мали понести відповідальність за 60-ю статтею Кодексу про адміністративні правопорушення в вигляді штрафів. По-друге, орган місцевого самоврядування мав би розглянути це питання та винести припис про демонтаж цього забору, котрий ті, хто його встановили, вони мали його і прибрати. А ми замість цього бачимо, що сам орган місцевого самоврядування у вигляді департаменту архітектури надає дозвіл на встановлення цього паркану. Будівництво у межах пляжної зони 100-метрової законом заборонено. Проте наша Одеська міська рада, вона чогось не вірить у існування 100-метрової пляжної зони. Вона так собі вважає, що якщо вони там запустили якийсь проєкт, розробку проєкту цієї пляжної зони, його Міністерство енергетики та екології заборонило, зупинило його розгляд. І, відповідно, зараз міська рада каже, ось у нас немає пляжної захисної зони, і, відповідно, можна робити все, що завгодно. Вас переб'ю нас на кілька хвилин, маємо включення, потім повернемося. Отже, народний депутат України Артем Дмитрук з нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас. Добрий день. Отже, говоримо про 13-ту станцію Фонтану. Одеси там перекрили доступ до моря, вільний прохід. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. І, звісно, хочеться почути від вас, яким чином можна вирішити це питання. Тільки зібрати 100 чоловік і снести. Це така сарказм, шутка, знаєте. Картина ясна. З кожним годом, коли починається сезон, з кожним сезоном, мы видим, как у одесситов по чуть-чуть нагло забирают возможность пользоваться рекреационными зонами, пляжами, морем. То есть местные власти, взявшись за ручку с застройщиками, просто уничтожают наши пляжи. И вот скоро сезон, у нас такая вот ситуация произошла на 19-е Фонтана, просто в наглую перекрыли проход к морю, да, там лестница, такая аллейка, ее закрыли. Скоро мы столкнемся еще с ситуацией, с которой сталкиваемся каждый год на так называемых пропускных таких пунктах шлагбаумы, где будут незаконно тоже брать деньги за проезды. То есть каждый год у нас все одно и то же, уже в течение 5 лет.
Тобто ви вважаєте дійсно, що можна тільки силою завадити цим процесам і зносити огорожі? Ну, смотрите, они же это делают именно так. Конечно же, сегодня я совместно с организацией «Спильный метан» был сделан законопроект там о запрете строительства в прибрежных зонах. Пока законопроект этот еще в Верховной Раде, пока мы еще не можем его как бы проголосовать в Раде и впустить в законное русло, они относятся так, да, местные власти и застройщики, тогда как к ним должны относиться люди? Дякуємо вам за коментар. Знаємо, що у вас не дуже багато часу, тому просто дякуємо. Артем Дмитрук, народний депутат України, згаданий Артемом мораторій, так? Неодноразово ми говорили про це і в студії. І знову таки виходить, що це не таке актуальне питання на фоні всіх інших питань, що знову відкладається це, так? Насправді ми стикнулися з низкою проблем нормативного регулювання цього питання. Наш запропонований механізм регулювання, він не має зворотньої сили в часі, тому ми не зможемо у випадку його прийняття таким, яким він є, ми не зможемо перешкодити тим будівництвам, які вже існують. Тому наразі з урахуванням рекомендацій профільного проєкт був розглянутий на комітеті, експертне управління Верховної Ради надало свої рекомендації, і ми відповідно до них готуємо поправки і направлятимемо його знову, але ми трохи змінили саму модель запобігання забудові рекреаційних територій. На сьогодні ми вважаємо, що доцільно було би вжити такий механізм, як заборона зведення будівництва житлової нерухомості під виглядом апартаментів у містах та інших населених пунктах на земельних ділянках рекреаційного призначення. Ви знаєте, одразу спадає на думку, що буде заборона на зведення житлових апартаментів. Про запобігання забудові рекреаційних ділянок. Так, а знайдуть якусь лазівочку, що а пансіонати можна, і давайте під цим виглядом будемо житлові. От, власне, суть і в тому, що якщо в об'єкті нерухомого майна, цілісному комплексі, так, і наявні такі об'єкти нежитлової нерухомості, як апартаменти, то вони, відповідно, ще наразі питання, чи відносити такі апартаменти, такі комплекси до житлових комплексів цілком, і забороняти їх, і вносити пояснення, роз'яснення до закону, що таке апартаменти. На сьогоднішній день воно відсутнє в законодавстві. Тобто ми стикнулися з низкою таких нормативних прогалин, які потребують більш детального дослідження, вирішення. І які наразі успішно використовуються. Так. Дозвольте додати. Дивіться, я пропонував би відійти від перспектив до реалій. Наприклад, мораторій – це в нас перспектива, а в нас вже є реалії. Що стосується цих двох будівель, майбутніх, Граф та Гефест, тут вже існує порушення, що забороняє їм будівництво, там будь-яке. Тобто там і мораторій не потрібен. Вони будуються фактично у пляжній зоні. Це 100-метрова зона від уріза води. Та зона, яку не помічають наші органи місцевого самоврядування, проте вона є. Ось я держу в руках відповідь Міністерства енергетики та захисту довкілля України на запит народного депутата Святослава Вакарчука. Що тут кажеться? Воно кажеться, що відповідно до статті 88 Водного кодексу у межах прибережної захисної смуги морів та навколо морських заток встановлюється пляжна зона не менше 100 метрів від урізу води. В цій пляжній зоні заборонено будівництво житлових будинків, пансіонатів, готелів, всього чого завгодно. Заборонено. І у відповідь на те, що наша міська влада каже, що в нас немає проєкту цієї зони, вони вказують, посилаючись на рішення Верховного суду від 2014 року, що відсутність проєкту землеустрою щодо встановлення прибережно-захисної смуги не свідчить про відсутність самої прибережно-захисної смуги, оскільки її розміри встановлені законом. Закон, Водний кодекс встановив 100 метрів, і вони є. Відміряйте. Там навіть заходимо на сайт Каліпсо чи Графа, де вони продають апартаменти, і ми бачимо, вони саме пишуть, що ми будуємо. Це позиціонується як великий бонус, купляєте квартиру, тому що від води. Прямо на пляжі і власний пляж. Маємо дзвіночок від глядача, давайте дамо слово, вітаємо вас, як вас звати? Меня зовут Татьяна, и спасибо вам за тему. Это ужасно, то, что у нас творится в городе.
И я хотела бы вашим гостям задать такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот как на ваш взгляд, возможно, ведь нигде в Европе, наверное, в мире нет такого, чтобы у нас были феодальные пляжи. И чтобы каждый пляж какому-то феодалу принадлежал. И мы были, в общем-то, рабами. Знаете, ну это катастрофа. Вообще, на мой взгляд, везде, в Польше, вот смотрите, в Испании, государству, там вообще ничего. Огромные пляжи. Доступ к пляжу, ну везде и всюду. Можно ли... И тут второй вопрос сразу. Скажите, пожалуйста, нашему, как нас, горожанам и вообще нашему народу, до чего-то будет дело когда-нибудь? Или когда они придут на пляж, уже вообще невозможно будет никуда поступить, и тогда, может быть, какая-то человеческая гордость, какое-то достоинство заговорит. И что делать? Вот что делать? Ну, это же нельзя с этим мириться. Мы каждый раз видим новое строительство. Какая-то борьба идет. Знаете, именно людьми, которые не безразличны, которых можно отнести именно теми, на которых украинская земля держится. Потому что безразличие народа – это власть злодеев. Это кто-то из великих сказал. Сейчас не помню. Что делать? Вот, знаете, кто виноват, мы понимаем. Но именно пользуясь тем, что народ молчит, еще от Бориса Годунова, у нас вот такое происходит. Ну, как-то можно на государственном уровне, путем забастовок, чтобы пляжи перешли в государство, чтобы никто ничего не строил. Тетяно, дякуємо вам за небайдужість, за дзвіночок, за запитання. Я вам отвечу. Во-первых, что делать? Надо выходить и говорить об этом громко. Поэтому в субботу в 12:00 ждем вас на 13-й станции Большого Фонтана. У нас состоится акция протеста против этого беспредела. Пока одесситы будут сидеть дома и смотреть на это все через Facebook и ставить лайки, ничего не изменится. Когда вы выйдете, будет 2, 3, 5 тысяч человек, вот тогда об этом заговорят в Киеве. Только мы сами можем помочь себе. Поэтому призываю вас, приходите, берите маски, средства индивидуальной защиты, будем соблюдать дистанцию, но будем делать все, чтобы нас услышали. Сегодня год нашего президента Владимира Зеленского. Вот я бы позитивно оценил, в принципе, этот год, когда он пришел к власти, я лично ему от себя дал 2 года на изменения. В принципе, то, что он обещал, много чего сделал он. Сейчас у нас местные выборы уже практически на носу. Сегодня он об этом говорил. У одесситов будет реальный шанс изменить местную власть, которая откроет доступ к пляжам. А что касается вот законопроекта про мораторий, я считаю, что этот законопроект, к сожалению, блокируется строительной мафией в том же комитете Верховной Рады Украины. У нас сейчас есть офис реформ Михаила Саакашвили. Вот я надеюсь, что с помощью него, с помощью таких тяжеловесов, ми зможемо все-таки продавити цей законопроект. Проблема в тому, що навіть якщо в Києві погодять, так, конкретно пояснять, що можна, що не можна, то тут на місцевому рівні місцева влада, вона трактує по-своєму. Ми дійсно маємо певний саботаж. Якщо є закон, що має забезпечувати доступ громадян до водних ресурсів, то з якого, ну, з якої ситуації ми громадяни приходять, викликає, а поліція виходить проти тих самих громадян. Коли саме поліція мала б розібратися, оштрафувати тих осіб, що встановили цей забор, вони навпаки розворачуються та захищають забудовників, котрі допустили таке свавілля. І коли орган місцевого самоврядування, котрий мав би порушити питання про знос цього забору, а більше того, я вам скажу, є пряма норма, що каже, якщо власник чи користувач земельної ділянки порушує право доступу громадян до моря, то це підстава для розірвання права оренди цієї земельної ділянки. Тобто, якщо там в Каліпсо чи в Графі є оренда землі, вони порушують право людей доступу до моря, то орган місцевого самоврядування має звернутися до суду, щоб розірвати право оренди цієї землі. Бо вони злоупотребляють, вони порушують своє право. Тобто чудова нагода і можливість законно повернути землю. Так. Але в незалежності від того, що там приймуть у Києві, у нас є конституційна норма про непохитність права приватної власності. Якщо ми сьогодні поглянемо... Там є оренда. Так, я згоден. Якщо ми сьогодні поглянемо на публічну кадастрову карту уздовж Одеського узбережжя, то від парку Шевченка до 16-ї станції Фонтану усі схили повністю. Парк юбілейний. Повністю вже розпилені земельні ділянки, і всюди вони намагатимуться будувати.
Тут треба політична воля. І на упередження діяти законодавчо. Ця 100-метрова зона, якщо ці земельні ділянки навіть у власності потрапили в 100-метрову зону, вони то це негаторним іском прокуратура має повертати цю землю в комунальну громаду. Розторгати ці договори і повертати цю землю. Ось цього ми вимагаємо і чекаємо від правоохоронних органів. Здавалось би, елементарно. Можна взяти рулетку, лінійку і 100 метрів, так? І відміряти сроків, все незаконно. Сроків позовної давності навіть немає. Якщо 10 років назад продали цю землю, то це негаторний іск буде. Там сроки позовної давності не обчислюються. І відмазатися не можна. Треба до суду йти, повертати землю. До речі, стосовно термінів і нашої конкретної справи, про що говоримо, дивує строк, так, термін, що до 1 серпня так дозвіл перекрити цими парканами. Чому до 1 серпня? Тобто ось вам усе майже літо. Хочуть туристів відпугати, мабуть. Так, так. А 13-та станція? 13-та станція фонтану. Із депутатів пляж на 16-й построїть. Будуть туди всі так, ходити. Так, ви так обходьте через 16-ту, да, так? Да, дивує, до 8-го, до 1 серпня вони перекрили, це майже більша частина сезону. А може і подовжать? Якщо не встигне, буде виробнича необхідність? А оскільки вони не отримували окремого дозволу, а приєднали цей дозвіл до, зробили окремим якби доповненням до того дозволу, так, ми не заперечення департаменту, то вони на цілком законних підставах можуть потім загалом приватизувати на літ 10. Цей прохід і взагалі не буде проходу там до моря. Ну, чому ж? Можна обійти, так? 100 метрів. Да, 100 метрів обійдіть. Через дірку, до речі, сложно. Через дірку в паркані. Або пролізти під заборчиком. Почому ні? Наразі. Ну, станом на сьогодні ми маємо зухвале порушення прав одеситів, прав на доступ до моря, на рекреацію і порушення законодавства з самим департаментом архітектури та містобудування. Його необхідно оскаржувати. Мне кажется, этот департамент надо вообще распустить весь. Потому что люди, которые там сидят уже десятилетиями, как фальшивый ксерок, штампуют эти новые градусовые ограничения каждый день. Мы просто каждый день наблюдаем, что еще вот кусочек на фонтане уходит, там кусочек. У нас скоро, мне кажется, 9-я фонтана, например, превратится в новое Гагаринское плато. Потому что, просто вже на кожному куску хочуть вліпити 9-й етаж. Насправді ті земельні ділянки, які були продані з аукціонів земельних, більшість юристів сходиться на думці, що вони, що право власності там не порушне практично. Але є завжди механізм з мотивів суспільної необхідності, стаття 60 закону про місцеве самоврядування, негаторний позов про прибережну захисну смугу. Є механізми всі для у місцевої влади для того, щоб попередити це свавілля. Нема волі. Але не те, що не волі нема, але сьогодні ми знаємо, що там що не внести, значить, поверхове обмеження до забудови рекреаційної земельної ділянки коштує 50 тисяч доларів. Все, от вам ціна вашого фонтану. От вийду на море, от, будь ласка, заніс, все. Ми тобі просто не ставимо обмеження висотності, будуй скільки хочеш. Ми знаємо, з таких самих чуток, ми знаємо, що Лямер, який 9-поверховий сьогодні на 13-й фонтану, то в Києві, не зважаючи на децентралізацію, вже 14-й поверх ділять між собою можновладці. Ми знаємо такі прецеденти в Одесі, коли збільшується поверховість. За рахунок того, що треба хабарів ще надавати. Так. І квартири встигають продаватися, а потім, можливо, буде відкат до ситуації, а це ж не можна було, так? А вже квартири продані. Так, станом на сьогодні наше громадське об'єднання разом з Adequate Lawyers Дмитра Ткаченка, ми займаємося комплексно судовими позовами, покрили цю прибережну захисну смугу. Значить, Дмитро займається питанням Лямер, це інтергал БУД. Ми займаємося питанням Каліпса і Граф. Всюди подані позови до адміністративного суду про визнання недійсними і протизаконними саме містобудівних умов та обмежень, в яких не було вказано висотності будівлі. Що це є прямим порушенням закону. Це основ, так більш того, там нема обмежень. Ті умови та обмеження, вони взагалі не мали з'явитися, бо там прибережна захисна смуга. Там неможливо будувати пансіонат чи рекреаційний комплекс, нічого там не можна будувати. Лінійні споруди, берегоукріпні споруди, все. Пірс, волнеріз. Вони не мали їх надавати. Вони мали відмовити, сказати, тут 100-метрова зона, вибачте, тут не можна, все.
Так, тим паче, що тому 100% вони мають бути скасовані ці місця. До речі, про берегоукріплення, знову ж, це та багатостраждальна локація, де під виглядом берегоукріплювальних робіт зрізався схил, який там два рази вже обвалювався, так? А насправді будується автомобільний проїзд до... Так, і підпірна стінка для того, щоб схил, котрий пологий зараз, його зрізати, щоб можна було, нормальна ділянка була, щоб будувати там повноцінний лямер. Щоб він вліз туди, скажімо так. Ти пляму забудову збільшити просто. Без цього він не вліз. А ще вони, кстати, хотят забрати, якщо я не ошибаюсь, пляж, який знаходиться так внизу сьогодні. Вроді би мерія робила утром інспекцію. Показові такі роботи. Да, і на 10-й фонтана убрали сооружение, і на 13-й в районі пляжу курортний інтеграл БУД теж у них там було сооружение, не теж. Есть приписание, что его надо убрать. Но пока сегодня его не убрали. Ну, тем не більше, ЛМР на сайте рекламує, що в них буде пляж, там все буде добре, все буде для людей, що там проживають. І дуже хвилює питання, знову ж таки, безпеки. Якщо прохід закритий, пропонується одеситам і майбутнім гостям, приїжджим, так, і туристам обходити, так, обходити автомобільною дорогою, то це виходить до першого, на жаль, нещасного випадку, коли, ну, уявімо ситуацію, що, ну, дійсно, це потік людей, які йдуть на пляж, і була цивілізована, так, цивілізовані сходи, які дійсно нормально можно было родиною спуститися. И тут прямо попасть на море. Мало того, что, я извиняюсь, а тут ця крани буде летают над головой, ты уже идешь на набережной, боишься, что там может прилететь по голове. А шум, який може бути А уже теперь ходи еще через стоянку на море, где ездят КАМАЗы, машины. Так, а якщо це велика родина з маленькими дітьми, які, ну, можуть кудись там побігти. КАМАЗ ще їде задом, там розвертається перед воротами, їде задом. То взагалі жах. Там КАМАЗи літають, там пилюка стоїть. Рекреаційний потенціал у цих земель і пляжів, він втрачений і втрачається. Бо від будівництва йде пил, від автомобілів є пил, каміння, небезпека. Була цивілізована пішохідна дорожка, що відповідала всім нормативам. Завдяки тому, що туди влізли якісь забудовники, тепер її немає, люди мають ходити по необлагостроєній дорозі, по якій літають вантажівки. Це ненормально. Знову ж таки, повертаючись до того, що робити, невже силами тільки протестів, конкретно знесення цих парканів, але будуть правоохоронці, які що, будуть арештовувати тих, хто буде зносити ці паркани? Ну, дивіться, є закон, є норми. Завдяки нашому президенту цей закон дуже з важкою історією. Його проект було підготовлено ще в 2014 році, 2014 року. Він з тих пір не міг прийнятися. Ось в жовтні 2019 року його було прийнято. Мені здається, що для нашого президента цей закон так окремий такий показник. І його виконання чи невиконання. Тому, можливо, треба достукатися до центральної влади і на них звернути увагу, що відбувається тут. Бо він приймає закони, більшість приймає рада, а на місцях взагалі свавілля, ні до кого, ні до чого не треба. Можливо, якщо люди вийдуть, то вони і покажуть, що треба закони виконувати. І що одесити готові відстоювати свій вільний доступ до пляжів. Маємо ще один дзвіночок під глядачам. Вітаємо вас, як вас звати? Добрий день, Євгеній. Я не с самого начала смотрю вашу передачу, я хотел бы услышать от коллег, обращались ли они к главному исполняющему обязанности начальника департамента архитектуры для того, чтобы он рассказал, во-первых, о проекте организации работы, ознакомил, и чем он руководствовался, когда принимал решение о закрытии прохода и установке забора. Вот какой производственной необходимостью это действительно стало. Вот вы, как говорится, вытащите его на свет Божий, господина Шейбенко, и пусть он расскажет прилюдно. Дякуємо, Євгене, за запитання. Мы обратились перед тем, как писать заявление в полицию там на месте, потому что нам застройщик отказывался предоставить дозвіл. А оказалось, почему он не хотел его предоставить, либо потому, что у него не было на тот момент, и они его сделали задним числом, либо потому, что этот дозвіл, это на самом деле не дозвіл, а лист. Письмо, то есть, которым погоджується відповідне... Зміни до дозволу. Зміни до дозволу, да, просто погоджуються. Мотиви виробничої необхідності тут лежать в тому, що у них просто обвалився забор. У них обвалився забор, який ограждена була проход між стройплощадками, вот этот оставшийся, он просто рухнув туди, к ним в котлован.
столбики поотлетали. То есть они рыли, экскаватором откапывали, и оно упало. Вот. И вот в этом они видят виробничу необхідність, понимаете? Ну, там же була між двома заборами, між двома стройками, був такий вузенький двохметровий десь прохід. І вони ж котловани риють прямо під заборчиком. Прямо під ці... З одного сантиметру землі не віддамо. Треба ж все спростатися. Не можна ж чуть ширше там. Вони от впритик. І почав сипатися цей забор. Відповідно, необхідно було. По-перше, необхідно було будівельні норми, певно, якось дотримуватися, щоб такого не відбувалося. Та, во-вторых, обезпечити, щоб люди тепер в ці ями не попадали. Тобто, от це, вони була вполне обоснована, незаконна. Виробнича необхідність. Угу. Вот такая вот мотивация. Конечно, обращались ли мы к Шайденко господину? Ну, мы сразу, перед тем, как написать заявление в полицию, мы ему в телеграм написали, говорим, Михаил Анатольевич, а тут есть вообще разрешение? Он говорит, сейчас проверю, он там через два часа появилось. А дозвіл з'явився, так? Аналогічна ситуація була у нас, коли на Лямері також вони забули продлити дозвіл на забор. Ми тоді прийшли також туди, і в них, от, коли лише толпа людей там зібралася, от тільки тоді в них несподівано з'явився дозвіл на забор. Дуже зручно. Тому я обращаюсь к одеситам ще раз. Субота, 12:00, ми вас ждемо. Ви бачите, тільки так все працює в нашій країні на сьогодні. Черговий дзвіночок від глядача, давайте слухати. Вітаємо вас, як вас звати? Это я снова вам позвонила, извините, не выдержала. Хочу вашим гостям задать вопрос. Значит, у нас за всем, что делается, есть прокуратура, следит, она обязана. Это их функциональные обязанности. Я считаю, что нужно пикетировать прокуратуру, требовать ее отставки, если не выполняются у нас законы Украины. Потому что у воров требовать о том, чтобы они доказывали свою неправоту, они плевать хотели на нас 300 раз, потому что они уже все за деньги заплатили. А прокуратура будет работать тогда, когда она будет знать, что она будет лишена своих кресел, и нужно менять прокуроров и всех до тех пор, пока не начнут выполнять законы Украины. Добиваться справедливости и каких-то законностей у воров невозможно, они в тюрьме должны сидеть. Вот. Ну, это на мой взгляд. И поэтому вот эти акции, когда мы обращаемся к тем, которые уже заплатили деньги за издевательство над одесситами, это бесполезно. Они должны быть наказаны. У нас нет таких прав наказать их. Мы не можем самосуд организовать. У нас есть правоохранительные органы. Если они не работают, значит, они должны вместо этих подонков сидеть в тюрьме или отказываться от работы. Это называется бездействие. Статья есть такая. Спасибо. Дякуємо, Тетяно, вам за дзвіночок. Так, будь ласка, мені почати. Ось прикладу прокуратури. Ми нещодавно звернулися з зверненням до прокуратури Одеської області з того питання, що одна із забудов 13-ї фонтана, а саме Лямер, знаходиться в 100-метровій зоні і, відповідно, будується там з порушеннями. Ми просили, щоб прокуратура Одеської області звернулася до суду і вимагала повернення розірвання договору купівлі-продажу земельної ділянки, повернення в територіальної громади цієї землі та припинити ось це. На що ми отримали відповідь, що дуже давно, 10 років назад продали цю землю, це сроки пішли. По-друге... Хоча насправді це не так. Так, строків нема, бо є нова судова практика. По-друге, написали, що ось тоді 100-метрової пляжної зони, коли вони ще придбавали цю землю, пляжної зони 100-метрової не було, тому і порушення нема. Ну, а зараз вона тобто, є. Прокуратура так собі зручно знаходить виправдання дуже швидко, для такої ситуації. Нам дали відписку. Насправді дієвий прокурор – це незалежний прокурор. Перш за все, про що казав наш попередній прокурор, що незалежного прокурора не можна примусити, його можна тільки звільнити. Так от, власне, під час буття ми попереднього прокурора повідкривали по всім кримінальні провадження. Повідкривали. Просто по кожному з цих об'єктів було відкрито. Потім дали абсолютно чітку, знову ж таки, вже місцева прокуратура дала команду займатися. От, коли ж змінилася ситуація з прокурором, генеральним прокурором, да, просто все пішло, кануло в лету, все повернулося на свої круги, розумієте? От, у нас був шанс такий, на мою думку, ми як громадська організація побачили чіткий меседж з прокуратури, так, дякую, хлопці, працюємо. І їм прийшла команда працювати. Місцеві прокуратури почали працювати, понаробили і позовів до суду, понаробили там підозр.
І що, донесли вони їх до обласної прокуратури, міняється прокурор? Я думаю, що ми, як правозахисна організація, будемо обращатися к госпоже Венедиктовой, якщо не буде відповідної реакції, будемо требувати її відставки, тому що ну, це вже безпреділ. На цьому ставимо поки що крапочку, дивимося підсумки інтерактиву. Отже, набережна 13 станції Фонтану до 1 серпня буде перекрита парканами. Ваше ставлення до цього обурливо, і це суцільне свавілля. 100% глядачів саме за цей варіант відповіді. Ніхто не вибрав, нехай будують. Я думаю, що показові результати. Я дякую вам за важливу розмову. І далі передаю слово своєму колезі. До речі, Євген Салтан знає, про що буде наступний ефір. Вітаю тебе, Женю. Будь ласка, розкажи нам. Вітаю тебе.